Управління соцзахисту в Краматорську тут почали приймати заяви на отримання житлової субсидії. Пишете заявлення, декларацію заповняєте, образці на вулиці. Ну от все, бачите? Раніше допомога надавалася за двома механізмами. Більшість отримували кошти на руки, а за інших із підприємствами розраховувався банк. Тепер так звану безготівкову форму скасували, тож пані Віра знов заповнює декларацію. У мене був безналічний розрахунок, а тепер на цей налічний. Сказали все заново. А ось пані Любов ніяк не може наново податися на субсидію. Я прихожу вже другий раз. Перший раз зайняла в чергу, прийшла, пройшла, другий раз прийшла. Я і пенсію, і субсидію отримую на почтовому відділенні. Вот так. Мені так удобно. От мені болять кості. Я думаю, вдруг я залягу, і мені принесуть пенсію, і також і субсидію, понимаете? Тепер мені сказали, що мені потрібно принести счет з банка. Та мати банківський рахунок не обов'язково, зазначають спеціалісти. Пенсіонери одержать свою субсидію за місцем одержання пенсії. Якщо це Укрпошта, то це приносить поштар. Якщо це банківська установа, субсидія зараховується на картковий рахунок. Також усім отримувачам допомоги звертатися до управлінь соцзахисту не варто, бо в травні урядовці внесли відповідні поправки. Заповнити бланки оновленого зразка мають всього три категорії заявників. Ті, хто отримував субсидію в безготівковій формі, а ще орендарі та переселенці. Стосується це й тих, чиї родичі не проживають за пропискою. Зараз ці дані необхідно вказати в бланку заяви. Такі заяви, нові заяви про призначення субсидії, заявники мають право подати з травня по вересень 2021 року. І субсидія буде призначатись з 1 травня. Якщо звернення буде після вересня, то вона буде призначатись з місяця звернення. Спеціалісти ще радять перевірити, чи не підпадаєте ви під додаткові обмеження на отримання субсидії. Автоматично вона буде призначена тільки після надання інформації Мінфіну шляхом верифікації даних про наявність депозитів понад 100 тисяч, наявність двох житлових приміщень у власності, повній власності, співвласність не враховується, тільки повна власність. Не враховується також повна власність на будинки, які розташовані в сільській місцевості. Крім того, впродовж місяця варто звернутися до соцпрацівників, якщо в родині відбулися зміни. Інакше гроші доведеться повернути державі. Нові заяви спеціалісти приймають особисто і через електронну пошту. Зараз тільки в Краматорську 23 тисячі одержувачів субсидії. Більшості подовжать допомогу автоматично. Марія Сергієва, Максим Кривошиєнко, телеканал «Донбас».